Перш за все, це турнір з футзалу, пам'яті бойців АТО, герої не вмирають. Патріотичний захід серед дітей та юнацтва, відповідальність починається з мене. Пройшли у нас досить вдало, як і раніше, районні етапи та обласний етап олімпійське личення, чернігівська лижня. Мама, тато, я лижна сім'я і взагалі спортивна сім'я, яка у нас проводиться в області вже 13 років поспіль. Далі. Це матчова зустріч з боксу Україна-Білорусь пам'яті заслуженого тренера України Саїда Руслана. Обласні змагання «Хто ти? Майбутній олімпієць?». Спортивно-масовий захід перед на Олімп та ігри нашого двору. Як бачите, це і спортивні, і фізкультурно-оздоровчі заходи. Футбол з татами, бал чемпіонів, який вже проходить більше як 20 років у нашій області. Обласні змагання з легкої атлетики, турнір з вільної боротьби кубок олімпійської чемпіонки Ірини Мерлені. В Плісках ми провели чемпіонат України жіночого футболу. Всеукраїнський спортивно-масовий захід «Олімпійський день 2017». Ну і інші заходи.